6 памятных досок в честь славучан, погибших в этой странной гибридной войне, навязанной Россией, напоминают славучанам о сегодняшних военных реалиях. И большие праздники, и памятные даты. Патриотичные славучане, настоящие украинцы, всегда приходят к ребятам, почетным жителям Славутича, чтобы встретиться с их портретами и вспомнить об их подвигах. Іван Лесніков народився і виріс у місті Славутичі, навчався в рідній першій школі, служив у 95-й окремій аеромобільній бригаді. 29 листопада під час мінометного обстрілу в районі аеропорту Донецька отримав поранення в живіт. Іван переніс 7 операцій. І 11 грудня 2014 року помер від поранень у Дніпропетровській лікарні імені Мечнікова. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертний. Нагороджений нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту посмертний. Андрій Кирієнко народився саме сьогодні, 23 серпня 88-го року. Також в місті нашому Славутичі. Закінчив рідну першу школу. Працював у Києві в Науково-дослідницькому інституті радіологічного захисту Академії технологічних наук України. 13 березня 2015 року був мобілізований. Військовослужбовець 11-го окремого мотопіхотного батальйону, раніше 11-й батальйон «Київська Русь». І 21 грудня, півроку всього йому випало служити, трагічно загинув в районі села Олександропілля Попаснянського району Луганської області. Важко, звичайно, і дружині, і батькам, і донечці. Що відбувається? Що це робиться? Це не, здоровий глузд не витримував, мозок не витримував. І сьогодні, я вам скажу, не витримує. Це просто дикість якась 21-го століття. Міг прийти на допомогу і ніколи не відмовляв цьому. 20 серпня саме 2014 року мікроавтобус Toyota, в якому знаходився Олександр, він позивний у нього був дантист, в якому з Іловайська вивозили поранених. В машині перебувало 8 бійців батальйону «Донбас» та військовослужбовець Збройних сил України в районі села Грабське. Амвросівський район Донецької області, потрапив цей автобус у засідку, діставши тяжке поранення. Олександр підірвав ручною гранатою себе і кількох росіян, які намагалися захопити його у полон. Завдяки цьому уціліли воїни зуміли відірватися від ворога і дістатися своїх військ. Він прожив в нашому місті більше 20 років. Ранком 29 серпня 2014 року під час виходу так званого «зеленим коридором» з Іловайського котла їхав у кузові броньованої вантажівки «КамАЗ» у складі автоколони батальйону «Донбас».
І коли КАМАЗ вже виїхав в село Червоносільське, по ньому вистрілив російський танк. Кабіну вантажівки розірвало, потім зденатував боєприпас боєкомплекту «Кузов». 3 вересня тіло Василя Івановича Білого разом з тілами 96 військовослужбовців наших загиблих знайшли в Іловайському котлі і було перевезено до Дніпропетровського моргу. І лише тільки 6 вересня він був похований у місті Краматорськ. Залишилися 2 доньки, внучка. 3 жовтня 2014 року рішенням Славутицької міської ради Василю Івановичу Білому було присвоєно почесний громадянин міста Славутича посмертно. Він закінчив школу, потім опанував робітничу професію, дружився, був щасливим батьком донечки Улянки. Служив 72-й бригаді. У важкий час міг підбадьорити своїх співслужбовців. Сергій загинув під Маріуполем. Він нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Як говорив Володимир Петрович, для Славутича це був такий жах. І саме коли загинув Сергій, Славутич зрозумів, що таке війна. Денис Гултур народився в селі Сергіївка Новотроїцького району Херсонської області. Закінчив також 3-ю школу в місті Славутичі. Працював у відокремленому підрозділі «Атомремонтсервіс» слюсарем реактивно-турбінного обладнання. Був мобілізований до 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Загинув 2 лютого 2015 року під час транспортування боєприпасів, паливних матеріалів та харчових продуктів в селище Рідкодуб поблизу Дебальцево. Вороги, вони вводили в оману всю родину і говорили, що він живий, ось відповідали його, на його мобільний телефон. Звичайно, важко. Важко розуміти, що такі молоді хлопці, як Денис Гултур, Сергій Волмухін, Олександр Уткін, Іван Лєсніковий, Андрій Кирієнко, Василь Білий пішли так передчасно з цього життя. Вічна їм пам'ять. Після цього дня, як ми поховали Сергія, я написав, просто питання написав, що мені сказати маленькій ульянці? Що мені, як меру міста, в якому виріс Сережа, батьки працювали, працюють на Чорнобильській станції, тоді працювали. Що мені сказати цій маленькій дівчинці? Де її батько? Що сказати? І це питання я до сьогоднішнього дня задаю собі. І книжка «Мер», і там вона завершується цим питанням, що мені сказати маленькій Ульянці. І там фото є Сережі, дружини Каті і маленької Ульянці. Я в цій книжці відповідь написав, що, звісно, що ніхто, ніякі мери і президенти не забезпечить її життя і батька не повернуть. Але те, що ми можемо сприяти, щоб маленька Ульянка отримала освіту, сучасну освіту. І через Страсбурзький суд в майбутньому захистила честь свого батька. І сказала, хто це зробив і чому. І Путін це повинен пам'ятати. І потім в цих емоціях я зробив звернення до російської делегації.
Хоча завжди старався знаходити компроміси, дипломатично і все. Звернення на українській мові, російській мові і англійській мові, для того, щоб читали і європейці всі. Еще хочется поддержать волонтера Валентину Гусеву. Она абсолютно права. Об этих ребятах обязательно нужно рассказывать юным словучанам. У мене велике прохання для вчителів. Приходьте до, приводьте дітей до меморіальних дошок. Приводьте дітей, розповідайте, зустрічайтеся з героями. Можна зрозуміти вчителів, але ми маємо це робити заради того, щоб не повторилося, щоб війна не прийшла сюди.